Від коронавірусу помер 15-річний хлопець з Корюківки. Про це Суспільному сказав завідувач інфекційного відділення дитячої обласної лікарні Андрій Мороз. За його словами, хворий потрапив до дитячої лікарні 16 жовтня ввечері у тяжкому стані. Помер вчора. Перебіг хвороби був дуже тяжкий у хлопчика, враховуючи те, що в нього було фонові захворювання супровідні, це як ожиріння, надлишок ваги високий, плюс була вроджена міопатія, з якою він спостерігався, це слабкість м'язів на грудної клітки, верхньоплечового поясу, також дилатаційна кардіоміопатія. Все це є провокуючі фактори. Хлопець був учнем 9 класу Корюківської школи номер 4. Останні два роки він навчався індивідуально, до цього був на інклюзивній формі навчання. Про це Суспільному сказав директор Корюківської школи номер 4 Олег Гайовий. Він був прикріплений до 9 Б-класу. Він учень індивідуальної форми навчання. Просто його знали всі в місті, знали всі в школі. Він такий активний на вулиці, завжди він спілкується з усіми, і на ринку, і всі таксисти. Всі знали. Він вчитель